вітаю вас, шановні телеглядачі. В ефірі передача «У колі домашніх турбот». І найперше, що я хочу зробити, це подякувати всім тим, хто не просто дивиться наші передачі, а ще й реагує якось особливо, по-своєму. Передзвонюють, дають поради, висловлюють своє враження від передачі, навіть пропонують щось і навіть знімаються в якихось наших передачах. В наших передачах, якщо ви дивитесь їх постійно, ви знаєте, що досить багато різноманітних тем, які стосуються саме кола домашніх турбот. І почнемо з однієї з них. Влітку завжди здається, що немає проблем, що приготувати, як урізноманітнити своє меню. Влітку настільки багато трав навколо нас, рослин різноманітних, яку не візьми в руки, вся вона якась, можна сказати, лікувальна і їстівна. Можна додавати до салату, можна робити настоянки, відвари різноманітні. Але сьогодні ми хочемо довести вам, що крім цього, лікують навіть дерева. Але про це треба трішечки знати. Прислухайтесь до порад нашої героїні. Це кульбаба. Це цариця для організму людини. Як квіточки, ви знаєте, що в нас пішла така мода варити, все варити, переварювати з цукром. Так. Воно добре, але воно не настільки корисне, якби можна було висушити квіти. І оці листочки, що зараз є. І навіть корені, здається. І корінь. Так. Корінь іде для кави, його висушують. Так, що? Так, на кофемолки. Воно не тільки для кави йде, воно дуже гарно лікує печінку. От оцей корінь. А оці листочки ціле літо треба споживати. Тут дуже багато є мікроелементів. Ще тиждень, і вони вже будуть такі довші. Дуже соковиті. Ми їх нариваємо. І в салат? Ні. На 2-3 частинки складуємо, розрізали. Їх під солену воду. Ложка солі, десь так, як на літр води. Замочуємо. І на 20 хвилин. Так. Гіркота щезає. Гіркота щезає. Після цього ми нарізаємо на салат. Добавляємо, можна додати кропіку, можна додати цибульки, можна додати будь-що, редісочка, що попадається. І це ціле літо їсти. Саме основне, що я дуже її ціную, тому що багато приходиться і вам працювати розумово так, і мені працювати, то тут дуже багато є фосфору в листі. Різні частини кульбаби застосовують в косметології. За допомогою цієї рослини вибілюють обличчя і освітлюють пігментні плями. Можна приготувати домашній лосьйон. Для цього потрібно взяти 2 столові ложки подрібнених квіток і залити склянкою окропу. Прокип'ятити 25 хвилин, остудити і процідити. Також відвар можна залити у формочки для льоду і протирати обличчя вранці. Маска з кульбаби. Свіже листя кульбаби залити окропом, додати меду, нанести на обличчя і тримати маску 10-15 хвилин. При застуді чайну ложку подрібненого листя кульбаби залити склянкою окропу і настоювати півгодини. Процідити і пити настій протягом дня. Це кропива дводомна. Я вам розкажу, як східний народ використовує цю кропиву. Значить, особливо з м'ясом. От м'ясні продукти, вони беруть оцеї кропиви, набирають в долоньку, сиплять солі, так. Протирають гарненько її і під кран. І кропива для вживання готова. Якщо ми робимо борщик, беремо щавіль, так. Беремо кропиву, ми останню хвилини, ми кидаємо кропиву. Вона закипіла, а після цього кидаємо щавель. Він швидше
Все, закриваємо кришечкою. Відставляємо. І відставляємо. Розумієте, можна робити пиріжки. Добавляється яйце сюди, все, можна пече пиріжки з крапиви. От. Це таке, що воно не, ну, нічим його не заміниш. Люди розумієте? Виживали в свій Люди час. Люди в свій час виживали. Широко застосовують листя крапиви у приготуванні лосьйонів, компресів, парових ванн та масок. До 100 мл горілки додають столову ложку соку листя крапиви. Протирають обличчя цим лосьйоном вранці і ввечері протягом 2 місяців. Компрес настою крапиви дводомної готується так. Одну столову ложку подрібненого листя залити крутим окропом. Настоювати 30 хвилин, потім процідити. Марлеву серветку, складену у 2-3 шари, змочують в настої і накладають на лоб, щоки і підборіддя на 5-10 хвилин. Процедуру повторюють 3-4 рази. Компрес підсилює обмінні процеси в шкірі, покращує її кровообіг і колір, робить шкіру м'якою та еластичною. Ми знаємо його як мать і мачуха. Це підбіл цвіте. Це цвіточки підбілу. Це перші лікарські рослини, які розкривають свої квіточки після первоцвітів. Я перший раз чую, що так називається мать-мачуха. Це підбіл, так. Він називається так. От, для чого використовується? Ми знаємо, що листочки використовуються від кашлю. Так, так. От насамперед, до рани прикладають. Саме листя? Саме листя прикладають. Якщо болить голова, оцею стороною, що не мачуха, вона така прохолодна, і оцею стороною прикладають. Ага, на лице ніби. На лице, на чоло прикладають, щоб було краще. Оце такі цвіточки, це роблять настоянки. Двома способами. Для дорослих роблять на спирту. От, там можна 10-15 квіточок, невеличку бутилочку, заливається. Десь стаканом приблизно, так? Да? Ні, менше трошки. Менше. Заливається, і воно такого жовтого гарного кольору є. А для дітей робиться настоянку, це просто береться кип'яток і кидається цвіточки. Ну, як відвар, бажано, ну, бажано їх висушити. Тоді краще виходить. Коли висушити, а потім так, зварити. Так, да, а потім зварити, то виходить краще. Так взагалі квітів багато є. От я тут є, в мене квіти, які сухі. От, вони краще даються, тому що ефект. Свіжі квіти, вони дають гіркоту. А вже коли вони висихають, оця гіркота щезає і можна вже користуватися. І ще таке питання. Прошу. Якщо кип'ятити, то довго чи недовго? Ні, недовго кип'ятиться. Недовго. Якщо ми беремо дерева, то ми кип'ятимо довго. А, гілочки ви маєте на увазі? Так. Якщо ми беремо квіти, можна їх кип'ятити на водяній бані. Це коли вода закипить, кидаємо квіти і 5-10 хвилин на водяній бані. Ага, і тоді виключити. Цілющий, тоді цілющий напій. Колись в давнину люди робили так, пушку, кажуть, взяли щепотку, да. Пушечку. На стакан. На стакан. Біля мене лежить овес. Це дуже гарний чай. В кого, не дай Бог, болять почки. Або шлунок. Або шлунок. П'ється от з такого вівса чай. Якщо немає вівса, от він, бачите, яка зелена стіглість, то звичайна солома, вівсяна звичайна солома, да. Вона йде як чай, вона йде як для ванн. Дуже так, хороша, хотіла, дуже хороші ванни. Для чого льон зараз? Я його все сію. По-перше, я його сію для того, щоб мала спасівські букети. На 19. Він дуже гарно цвіте, він голубим гарно, таким. Він гарно цвіте і цвіте дуже довго. І тут я вже перейду до картоплі, тому що льон без картоплі нічого. Значить, дуже зараз народ страдає всякі язвіні оці болячки так. Людей. В кого підвищена кислотність шлунку, а це пече іжога. Угу. Це от, лікується от такими способами. Береться 3 картоплині, візьмемо от таких, вони десь по діаметру, рожевого кольору. Середні. Середні. Миємо їх частенько, нігде нічого не вишкрабуємо там, ні нічого. А чому рожевого? От, рожева, іменно так рожева. Треба. Так, от, на тертушиці втерли, через марлячку перецідили, там в стаканчику десь 3 частина. Соку. Соку. Так. От, рано розколотили, наше серце, як кажуть, і випили.
І так 12 день. На вечір ми беремо столову ложку льону на літр води, висипали, воно раз закипіло. Столову ложку на літр? На літр. Ага. От, закипіло і маємо такий кисіль, клей. Він клеїть те, що ми споживали за день. Желудочок чистенький, і він проклеює оці язвочки всі. То для цього льон. Є люди, які не можуть пити кисіль, то я рекомендую не тільки, щоб не були хворі діабетом. Береться льон і береться цукор. І на кофемолці перемелюється. І вечором чайна ложка, запиваючи кипяченою водою холодною. Оцей порошочок проковтнути? Так, оцей порошочок. От. Дуже цінно і дуже гарно. От таке. Далі переходимо. Далі є у мене волошки. І я зараз розкажу вам легенду про волошки. Ось я їх візьму так на долоньку, щоб їх це було видно. Це Васильок, так? Так. Це які в полі? Які в полі. Ага. Бачите, от чекайте, які як він крайові ще називається? Волошка і Васильок. Угу. Блавати колись називали блавати. От. Оце крайові листочки. Для чого їх збирається? Без серединки. От, без серединки. Значить, це, будемо казати, я навіть не можу ціну встановити, які ці ліки. По-перше, за тиждень, ну, дві неділі, любий воспалительний процес почок, пієленофрит, лікується оцим напаром квіточок. Чайна ложечка на два стакани води. Піжма. Да. Дуже цінна теж рослина. Але вона отруйна. Да, токсична. Вона токсична тоді, коли вона не суха. Якщо вона суха, частково втрачається отрута, ну, а частково залишається. Тому хто за чав з дитиною, не можна. Розумієте? А взагалі це глистогонна, противогельмітна. І навіть дітей можна? Навіть і дітей можна. Дітям можна давати. От буквально от так на стакан води, ну, 5 штучок. Воно закипить, воно вже повинно кипіти. Оце, тому що воно тверденьке, кошечки сухе, тверденькі. Да. І дитині можна трошечки дати. Ну, для дітей я вам скажу другий рецепт, дуже гарний. Для дітей береться гарбузове насіння, але не пересушене. Щоб це було, як кажуть, зелене, на сонці, шкірочка. Можливо, десь на батареї, розумієте? Не тільки з зеленою шкірочкою, навіть таке. Ви чистите дитині в стаканчик, і головне, щоб вона рано з'їла порцію, столову ложку, дві от таких ложечки, щоб вона з'їла, ну, звичайних ложки. Вона дитина хрупає раз. А ні, якщо це маленька дитина, розтерти, то можна розтерти, щоб вона з'їла от таку, розумієте, кашку. То це для дітей, а для дорослих – пижмо. Далі переходимо. Наш тисячолітній. Да. Кровавник. Да, кровавник. Так що ним лікуються любі рани, лікується листям, робиться напар, воно закипить, і от в такому напарі можна промивати любі рани, якщо, не дай Бог, лучше б їх не було, але їх можна. А влітку ми беремо листочки, в нього такі шорсткі листочки. Так, да, з тисячами. Тисячу листочків там. Його дуже полюбляють птиця, навіть курчатка, мандарчатка, розумієте? Да. Але він дуже корисний, він кровоспинний, тому береться листя, не дай Бог, десь в польових умовах, береться листя в руку, розтирається і сік, вижимається на ранку і 2-3 дні все заживає, генерація кожи хороша, все робиться. Це дуже теж цінно. І душиця або материнка. Материнка. Боже мій, я дуже полюбляла в трави орігано класти. І думаю, о, я таку траву для себе винайшла. Ну, да. Тоді читаю в справочнику, що орігано – це наша українська материнка. І прості такі, що вони на кожному кросі. Хочу розказати вам про таку траву, як подорожник великий. Всі ми знаємо його. Листот. Його теж можна додати в салати.
Його теж небагато, але можна додати. І що я вам хочу сказати, що от зараз з'явилася така комаха, дуже маленька, називається гнус. І якщо вона вкусить, починає пухнути нога, і люди попадають в лікарні от з цим. То от скільки я вже знаю моїх знайомих, там, якщо от таке нещастя трапилося, подорожнику ми нарвали, от помили, звичайно, пропустили через м'ясорубку, вижили, можна вижатися, можна не вижимати, так як є ця кашка, і ми обкладаємо ранку. І взагалі, от любі укуси, чи це оса, чи пчола, от, то можна от спасатися цим подорожником. Дуже цінна рослина. Знаєте, коли ще була маленькою, в мене бабуся була, ходили ми босі, от, пальчики збивали, все, ну все було. Бувало, прийду, чи ноги там десь посідаються, як кажуть, аж потріскають, бо то в річці, то з річки, то от так. Бабуся каже до мене: «Ану, біжи до ясеня, обхвати його і каже: ясеню, красеню, силу мені дай». От ті, що забирають, в нас є осика і є тополя. Тополя як розлога оця, що цвіте, і осокор. Но при важких хворобах, колись в давнину, коли родилися діти і, не дай Бог, були горбатенькі, носили до тополі. Вона виправляла дитину. Якщо в людини якась дуже важка хвороба, теж йшла до тополі. Але довго стояти біля неї не можна. Це єдине дерево на Україні, я за друге государство не знаю, в якої зимою в люті морози тепла кора. Воно настільки енергетичне, але воно настільки, будемо казати, вампірне. Воно забирає. То воно може забрати і частину хвороби. І якщо хтось з кимось посварився оцю сварку. Поплакатися можна коло верби. Ось я тут взяла, це верба сіра. От. А, я думала цю плакучу. Ні. Плакати біля цієї можна, а та й сама. І коло цієї можна, і коло цієї. От, дуже гарна вона, дуже вона любить вислухати, дуже вона забирає печалі, особливо жінок. Жінок, знаєте, борщ не получився, печаль. Ну так, да, зразу до верби. От. Верба, но вона несе дуже лікарські і очисні такі функції. Вербу садили біля криниць, біля джерел, біля ставків, тому що вона дуже гарно очищає воду. І якщо подивитися її коріння, коріння рожеве, таке ярко-рожеве, і кінчики корінчиків такі як присосочки, вона фільтрує воду. Як профільтрувати воду в домашніх умовах? От ми так з крана п'ємо воду і не знаємо, як її профільтрувати. Да. Ми все їдемо на пікніки. От. Постарайтеся десь взяти березовий гілочок сухеньких і десь в стороні спалити цього вуглячка. Ага, щоб вуголь був. Щоб вуголь був. Щоб загасити вуголь цей, щоб він правильно загасився, то береться металеву посудину, згортається вуголь і накривається посудиною, щоб кисень не поступав. І він весь робиться твердий, хороший уголь. Так от 3-4 вуглинки на літр води ви з вечора собі кинули, чи днем кинули її, чи пішли на роботу, йдете на роботу, кинули. Оці вуглинки витягують всі токсичні речовини з любої води. Тепер далі про дерева. Осика. Це теж дерево вампірне. Воно теж забирає погану енергію. Так. Забирає погану тільки? Погану. Чи взагалі енергію? Взагалі воно забирає енергію. І тополя забирає. Тому я кажу, 3 хвилини не більше стояти біля тополі. Так, як щоб частину енергії. Але от людину, як кажуть, дуже часто зараз такий вік після Чорнобиля крутить ноги. Береться з осики гілочки, або якщо є таке полінце, і кидається в ноги, перестає крутити людину. Прямо коли спиш чи так, взагалі?
Коли спиш? З Поліном буду спати. Ноги кидайте, не могло в ноги. От. Можна гілочки, там, щоб не крутило ноги. А взагалі, якщо судороги в людини є, береться мідну проволоку, щищається ізоляцію. Як тільки на судорога чіпляється, зробили кольцо на ногу. Все. Судорога проходить. Зосики беруть такі полінця, ріжуть на такі дощечки, трошечки їх відшліфовують шліфшкуркою, і можна прикладати в кого ревматоїдні артрити, поліартрити, да, артрози, оце все прикладають, і воно уменшає біль. Ну, це така категорія. Тепер як ми підсилюємо свою енергію? За допомогою дерев. Так, за допомогою дерев. Ну, візьмемо таке дерево, як каштан. Всі ми знаємо, кінський каштан, падають каштани, ми любуємося, беремо в руки їх все. Так от, я вам скажу, що київська фабрика, одна із київських мебельних фабриків, випускає такі табуретки і шиє такі подушечки для табуреток. Вони по кругу отак обстрочені і всередину запихають оці каштани. Дуже хорошо, от, хто, як кажуть, дальнобойщики, пошити йому от таке, таку подушечку. Так, от, дуже енергетично. В кого болить спина, шиють пояса, напихають туди каштани і 2-3 часа носять такий пояс. Дома собі щось робить людина, так, такий пояс. Це не без проблем, да. Тому що сама енергетика каштана нижча, як плоди і квіти. Квіти, ми знаємо, трубофлібіти всі оці настойки роблять, да. Так, і ліки виготовляють з них. Він такий цілющий. Угу. От. Ну, візьмемо таке дерево, як дуб. Дуб – це мужське дерево. Це для мужчин наших. Десь він наробився чи приїхав звідкись. Хай він підійде до дуба, може обняти, може спиною стати біля дуба. Кажуть, що це має значення. Чи ти спиною притискаєшся до дерева, чи обличчям? Так ось, якщо людина прийшла в ліс, підійшла до дерева, хай вона поздоровається, хай мовчки поздоровається, не треба, щоб голосно. Але вона підійшла, тому що вона підійшла попросити допомоги в рослини. Підійшовши, може обняти її. Якщо болить спина, може і спиною прислонитися. Дуб енергетичний для або для дуже хворих людей, але теж не треба довго тримати, якщо хвора людина біля дуба, тому що енергетика дуже сильна. Тому я кажу, що це в основному дерево для наших мужчин. Сосни і в'ялинки, окрім хвої, фітоцидів таких, яких вона ще дає нам смолу. Зібрати от саму живицю з сосни, смолу цю, то її з воском розтоплюють. І буде мазь. І тоді в баночку, і буде мазь на цілий. Я знаю, що дуже вітамінна настоянка. Коли ці відростки молоді, шишечки так. Чи це відростки? Ні, це однорічні прирости. Так, да. Прирости, вони ще м'ягесенькі, так. Дуже, дуже хороші. Це може бути настоянка, взагалі порізали, воно постояло, може стояти годину, дві, три, шість, добавили трошечки цукру і настоянка. І там вітаміну С, і фітоциди, і все, що є, то можна оце зробити. Береза дуже гарна для жінок. Білокора берізка. І дуже, кора, дуже і листя. Хороша. От, і все листя, от, ви нагадали про листя. Листя в травні місяці збирається. Воно дуже хороше, як протиалергійний засіб. Дуже хороша яблуня. І ще хочу сказати про горобину червону. Горобину червону садиться перед дверима на подвір'ю, щоб вона була. Це, кажуть, від злодіїв. Де є горобина? Треба дачника пораду дати. Злодій не проходить туди. Хоча горобина, ягоди горобини, вони теж лікарські і дуже цінні. Можна зробити висновок.
Можна. Що природу потрібно любити і використовувати з любов'ю. І берегти. І берегти. Ви розумієте, настільки треба берегти, от ми як, дивишся, поїхали віддихати, і от такі охапки. Про це навіть говорити не можу. Так, бо це мене взагалі, я не знаю. Це загажування природи і так бездумне обривання всього на світі, так, і воно так, донесеш так. До галявини, воно вже зникло, і воно не букет про це. Але хочу все ж таки звернутися до тих, хто слухає нашу передачу. Справді, бережіть природу. Це наша надія, це наша допомога, це наші ліки. Це наше все. І будемо ставитися до природи так, як би ми хотіли, щоб ставилися до нас. От перефразувала відомий вислів. На цьому наша передача закінчена. Рада була поспілкуватися з вами через екран. Чекаю від вас відгуків і до наступної зустрічі в ефірі.